Чергова партія бронемашин «Новатор» вирушає до заводських випробувань. Це завершальний етап перед їхнім виходом на бойові завдання. Кожна машина має пройти 350 кілометрів, щоб довести свою надійність. Машина дуже керована, машина дуже слухняна, машина предсказуєма. Незважаючи на те, що вона має певну вагу, вона управляється дуже легко. В нас є система пневмопідвізки, зроблена гібридна з ресорною. Для чого? Тож машина загружається, ми можемо і коригувати, і просвіт, для того, щоб для комфорту самого екіпажу. Була ситуація, коли військова людина, вона додзвонилась, вона попала під обстріл, в неї залишилось буквально 2,5 колеса, колеса згоріли, не зміг включити повний привід, не знав як, система відказала, відказала за того, що були пошкоджені вакуумні шланги. Ми йому швиденько пояснили, це все проходило взимку, вони були на Купицькому напрямку, він все увімкнув. Доставити особовий склад, боєприпаси, перевести поранених, а головне – зберегти життя. Задачі, виконання яких українська бронетехніка поклала на свій броньований «Новатор-2». Для збереження життя екіпажу це є, по-перше, капсула в самого автомобіля, екіпаж сидінь, який зроблений з протимінним захистом. Це фільтраційна система на випадок газової атаки, це система пожежогасіння автоматична, це система, яка може гасити підкапотне пространство, і сам по собі автомобіль, який має дуже великі ходові якості. Ці бронемашини стали першими зі встановленими засобами РЕБ ще в процесі виробництва. Командування Національної гвардії України поставило нам задачу швидко, дуже швидко, оперативно оснащити наші автомобілі, виходить, пристроєм радіоелектронної боротьби. Він призначений для виявлення та знешкодження радіокерованих вибухових пристроїв. Тобто це FPV-дрони, це маленькі наземні дрони та інші. Запорука безпеки – непробивна броня. Розкажіть декілька слів про броньовану капсулу та, власне, з чого вона виготовлена і про її надійність. Капсула бронеавтомобіля «Новатор» виготовлена з імпортної сталі «Швебер Армор». Цю сталь ми вибрали безпосередньо, бо вона має максимальний індекс твердості, що, в свою чергу, дозволяє нам зекономити вагу. Чим менше вага автомобіля, тим кращі показники прохідності, швидкості, маневреності. Також броньована капсула виготовлена з багатошарового скла, товщина його до 5 см. Це скло здатне захищати нас від кулі 7,62 на 54 АОПС, відповідно, це ПЗСА-4. Протимінний клас захисту в нас від станаки Level 2, це посилений протимінник. Перші версії – це станаки Level 1. В ситуаціях, коли шина частково пошкоджена чи повністю зруйнована, ми передбачили колісні вставки типу RunFlat. Вони знаходяться всередині колеса. Це колісна вставка, яка при повному пошкодженні шини дозволяє проїхати ще 50 км зі швидкістю до 50 км на годину. Як і попередня версія «Новатору», ці бронемашини створені на шасі легендарного Ford F-550, який зарекомендував себе за десятки років. У новій моделі врахували попередній бойовий досвід. В цьому шасі при виготовленні автомобіля ми повністю перебрали всю задню підвізку, всю передню підвізку. Цей автомобіль, як сугубо військовий автомобіль, оснащений фарами з світомаскування. Ці фари призначені для їзди під час спеціальних операцій, щоб екіпаж мог спокійно проїжджати через темні місця без освітлення, але автомобіль не був демаскований. Керувати «Новатором» вчать безпосередньо виробники. В подальшому з військовими тримають зв'язок. Для того, щоб опанувати автомобіль, треба мати певний досвід водіння. І за години 2-3 людина вже повністю розуміє, що з нею робити, як робити. Наша компанія постійно проводить роботи над досконалюванням нашої техніки. Ми збираємо аналітику з різних державних замовників, а використовують їх всіх.
Відповідно, після цього ми проводимо роботи над удосконаленням. Наше конструкторське бюро, наше виробництво завжди над цим працює спільно з закупівельниками. Відповідно, ми справляємося з різними ситуаціями, але процес розробки він постійно в дорозі.